сам спорт в загальному і бокс, кікбокс, зокрема, насамперед виховують самодисципліну, розвиває впевненість, вчить поважати інших, формує культуру поведінки. Заняття боксом допомагає долати труднощі в житті, правильно будувати цілі і досягати. Це в деякій мірі випробування, челендж, який ти ставиш перед собою, долаючи, стаєш сильнішим і кращим, ніж був до цього моменту. Це так звана терапія для фізичного і психологічного стану. Я особисто виділю три основні аспекти досягнення успіху в спорті. Перше, насамперед, досвідчена робота тренера, знання фізіології. Друге, природні дані спортсмена. І третє, найважливіше, це постійність, систематичність.